Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. На алергію у тих чи інших проявах хворіє все більше людей. Як уникнути тяжких наслідків, запитаємо у гості, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Євгенія Дитятковська, заслужена лікарка України, доктор медичних наук, професорка, експертка МОЗ з питань клінічної алергології. Тож дуже раді бачити вас, пані Євгенію, сьогодні в нашій студії. Насправді алергії зараз все поширенішими стають. З чим вони пов'язані і як же нам запастись терпінням та врятуватися від них? Ну, доброго дня. Да, сьогодні від 20 до 40% населення земної кулі страждають на алергічні захворювання. Кожна п'ята людина земної кулі хоч раз в житті, але має якісь алергічні прояви. Тому алергія сьогодення – це алергія, це чума 21 століття. Ну, алергія має різноманітні прояви. І тому всі повинні знати, що алергія генетично обусловлена. Але спадково передається ні алергія на пиління, ні бронхіальна астма, ні кропив'янка. А спадково передається можливість організму дати високий рівень імуноглобуліна І. Оце схильність до цього гіперпродукції імуноглобуліна І. А цей імуноглобулін вже лежить в основі всіх механізмів алергічних реакцій, які відносяться до великої групи атопічних захворювань, які найбільш поширені і в нашій країні, і в світі, і в нашому регіоні. Які ж ці хвороби? Ну, це, по-перше, всім дуже хорошо знайомий алергічний рініт, який буває сезонно цілорічний. Це бронхіальна астма, це кропів'янка, це інсектна алергія, це деякі форми атопічного дерматиту, це анафілаксія, яка дуже страшна, яка має дуже страшні наслідки, такі як навіть летальний кінець. Це дуже потрібно знати всім, і лікарям, і пацієнтам. Пані Євгенія, а от знаєте, справді така розповсюдженість алергії здобула поширення. Чому саме вона з'являється і у великих містах, і у селах, і взагалі у всій земній кулі? Алергія – це наслідок цивілізації, урбанізації. І чим вищий рівень країн, тим більше розповсюдженість алергічних захворювань. Чому? Тому що йде дуже великий розвиток промисловості, тому в тих регіонах агресивність алергенів гораздо вища. Тому ми бачимо такий приклад. В селі концентрація пилку завжди вища. Згодні зі мною? Звичайно, так. А більш боляють жителі, які проживають живуть в місті. Чому? Бо тут є промисловість і агресивність алергенів гораздо вища. Тому алергія – це наслідок цивілізації. Пані Євгенія, знаєте, от справді нам хочеться зараз всім врятуватися якось, і якщо, тим більше, це генетично обумовлено, то треба заздалегідь готуватися. А чи це можливо? Чи можливо врятуватися якимось чином? Ну, по-перше, розповідати буду про наш алергологічний центр, який один сьогодні в країні, який має дитячий підрозділ, амбулаторну та стаціонарну допомогу, дорослий підрозділ, який має стаціонарну допомогу, лабораторію молекулярної алергології, наукове керівництво кафедри і жіночу консультацію, куди повинні прийти жінки, які планують вагітність. Так, з алергією і теж треба йти. З алергією, і ми плануємо. Є отаке, ми проводили таку дуже цікаву роботу, кропів'янка. Це така хвороба, яка дуже турбує людину, бо є свердіж, бо вона мішає йому жити і впливає, оказує великий вплив на якість життя. І от ми зробили всіх жінок, які планували вагітність, ми пролікували високотехнологічним препаратом. І вони завагітніли, і в них не було алергічних проявів. Діти їхні як? Діти ще не народилися. А, тобто це ще почекаємо, подивимося, почекаємо, як буде. Так, майбутньо. Но вплив кропів'янки і любого алергічного захворювання на вагітність дуже великий. І на перинатальний розвиток плода. Це ми маємо знати. Тому ми наблюдаємо жінок, які планують, у яких є алергічні захворювання. Ми їх лікуємо.
кожному триместрі, відповідно триместру, що можливо. А також ми вже даємо рекомендації, які стосуються нагляду за дитиною. І дієтотерапії при годуванні, грудному годуванні цієї дитини. І наблюдаємо. Це вже дуже велике значення, ми бачимо, що є наслідки, хороші наслідки. Але головне, що мають знати наші хворі, вони мають консультуватися у лікаря-алерголога. В нашому місті їх достатньо. І це, по-перше, ви маєте алергічну хворобу, ви прийшли до лікаря-алерголога. Я завжди звертаюся до сімейних лікарів. Да, до них, по-перше, звертаються хворі. А вони не мають права лікувати алергічні захворювання. Їх велике завдання – зрозуміти, що це алергічне захворювання, і своєчасно скерувати хворого на консультацію до алерголога. А у нашому центрі ми маємо високотехнологічне обстеження, яке називається АЛЕКС, це не ім'я, а абревіатура – АЛЕКС. І ми маємо ще велику можливість, таку, яку немає ні одного міста в нашій країні. Нам вдалося зробити програму по ліквідації бур'янів, карантинних рослин, яка складає з двох частин. Одна частина – це ліквідація, а друга частина... Цього літа це буде, так? А друга частина – це лікування наслідків. І от що ми зробили? Нам дають мільйон кожного року на високотехнологічне обстеження. Воно дуже коштовне. Кого ми обстежуємо безкоштовно? Діточок. Це наше майбутнє. А також із дорослого населення одну пільгову категорію – це бойці АТО і ООС. Чому зразу хочу відповісти? Тому, по-перше, ми винуємо за наш мир. А по-друге, ми маємо лікувати специфічними методами лікування, як алерген-специфічна імунотерапія, тільки до 55 років. Тому і обстеження ми робимо людям, дорослим людям, до 55 років. В цю категорію не входять ні чорнобильці, ні афганці. Це перше. По-друге, ми маємо, що нам дають мільйон на рік, де ми придбаємо високотехнологічні ліки для специфічної імунотерапії, такі як алергоїди. Ми завжди працювали алергенами. Алергени ми також маємо можливість, благодаря нашій міської владі, безкоштовно наші алергени вінницького производства. Ми можемо давати всім безкоштовно, а високотехнологічні ми також даємо діточкам і бойцям АТО ООС. Ну, а інші можуть купувати. Пані Євгенія, ну ось з приводу бур'янів. Це теж турбує усіх, тому що алергія, особливо в сезон цвітіння амброзії, вона дуже розповсюджена. Так, в нашому регіоні. Так, в нашому регіоні. Як боряться? От ви кажете, що це теж входило в програму, так? Це входило в програму. Ну, які, ну, по-перше, хочу... Для того, щоб ми мали тут результат, який ми хочемо мати, ми повинні ліквідувати кожним одночасно. Одночасно, якщо залишиться один кустик, він дає 40 мільйонів зерен в хвилинку, і вони всі в землі будуть розцвітати. Тому зараз, по-перше, готуються ці карти, які з космосу робляться, щоб знати везде, кожен куточок, де є амброзія. А по-друге, ми повинні робити використовувати пестициди. Але в населеному пункті не можна всі пестициди. Тому ті, які пестициди знайдені, які можливо, вони повинні пройти сертифікацію. В нашій країні, окрім сертифікації, вони повинні пройти клінічне випробування. І ми вже думали, що в цьому році ми вже будемо їх мати, але ви знаєте, що сьогодення – це ковід. І гроші пішли на ковід, і ми перше місто, яке 98 мільйонів зразу дали на боротьбу з цією дуже жахливою хворобою. Ми, ну, тому у нас ще є затримки. Так, можливо, наступного року вже будемо чекати. Ну, але, щоб ми мали той результат, який ми хочемо мати, ми повинні брати в місті і в нашій області. І по області. Це ж таке розповсюдження широке, так? Вітер подув, і все. Це легко опиляємо і літучі. От ці алергени визивають хвороби, які є літучі і вітроопиляємо. Тому вони дуже швиденько розповсюджуються. Але є, зараз на сьогодні проходить конгрес алергології і клінічної імунології. І нас дуже поважають наші колеги з всього світу, бо в нас є
15 доповідей із різних куточків Європи і Сполучених Штатів Америки. Вчора професор Лоренс Дубаський з Вашингтону, він робив дуже цікаву доповідь. Вони зробили дослідження і показали, чим вища концентрація пилку в повітрі, тим ширше поширення ковіду. Алергія і ковід пов'язані, так? Це і алергія – це імунний механізм, і ковід – це імунний механізм. Тому ми вже думаємо, враховуючи ці дані, що в нас може бути серпень, вересень і підйом розповсюдженості і ковіду, і алергії. Пані Євгенія, що ж тоді робити? Людям, які страждають на алергію, як їм тоді? Людям, які страждають на алергію, шановні наші пацієнти, я завжди кажу, вас має лікувати лікар-алерголог. Ви повинні прийти до лікаря-алерголога. Наш центр, є в обласній лікарні Мечика, везде мої учні. Всі все знають, є дослідження, ми маємо виявити причинозначущі алергени. Ми лікуємо причинозначущими алергенами, а сьогодні ми не алергеном, а молекулою лікуємо. І маємо це високоякісні препарати, які дають дуже гарний результат. По-перше, це перша специфічна імунотерапія. По-друге, своєчасна симптоматична терапія. Ми також маємо всі ліки, які сьогодні використовує Європа і Сполучені Штати Америки. Всі в нашому місті. Полікована алергія чи ні? От можна сказати, то, що ви хочете послухати, ні. Ні одна хронічна хвороба не виліковується. Але що ми можемо зробити? Що ви будете знати, що у вас є алергія, але вона вас не буде турбувати. Оце головне. І не буде прогресувати. Тому дієта грає також велике значення, але як ми призначаємо дієту? Не подивився наверх, а ми беремо алергокомпонентну діагностику і дивимося, який ми у вас, у даному випадку, високий рівень мажорних молекул, а знаючи мажорні ці молекули, ми знаємо, в яких продуктах є такі ж молекули. Тому ми з височайшою достовірністю, 100% правильно призначаємо дієту. І вона також дуже важлива, бо якщо ви будете їсти то, що має таку ж молекулу, як причинозначущому алергену, це, ну, можна порівняти, що ви беріть кустик амброзі, піджовуєте його кожен день. Ну так, звичайно. Так, всі ці ланки, треба всі рекомендації алерголога, їх притримуватися, тоді буде легче, не буде симптомів, не буде прогресувати. Скільки років треба для того, щоб вилікувати, щоб мати ось такі результати? 3-5 років. 3-5 років. У кого як, строк до 5 років. Скільки часу займає обстеження і вже точне вирахування? Обстеження ви за хвилиночку здали кров, через тиждень ми отримуємо результат, трактуємо і все розповідаємо. Наскільки максимум алергенів можна... 327. 327? Нічого собі, це... Ну, це ж високо, сьогодні це нове... Це сьогодні в нашому місті це все можна зробити. В нашому місті, так. У нас в нашому місті є все те, що є в місті Відень. Ми імаємо співпрацю, наш медичний університет, з медичним університетом Відня, конкретно з департаментом алергології. І можна сказати, що у Дніпрі зараз ось ці показники враховуються, так само і в Відні, так? Ви маєте ті дані, які підтверджено Всесвітньою охороною... ССІ, а Європейською академією алергології та клінічної імунології. Я також є членом цієї академії, представляю нашу країну в робочих групах, тому ми маємо всі перші ці документи, і ви вже, як експерт МОЗ, ми їх впроваджуємо в наше життя і... составляємо національні настанови, які мають особливості нашої країни. Але все нове в них є. Пані Євгенія, чи можна сказати, що ось такий прогрес був останнім часом пов'язаний з лікуванням алергії і маючи такі наслідки вже, яким діє на сьогоднішній день, то ми пішли далеко вперед? Далеко вперед, я це підтверджую. І в світі дуже, алергія, як написала ВОЗ, чума 21-го століття. І з нею ми повинні дуже добре боротися. Тому багато научних центрів європейських працює на подолання цієї проблеми. І ми з величезною
гордістю, як це буде? Так і буде, да, гордість, а як же, да, не перекладаємо. Величезною гордістю можемо казати, що все нове, що є в Європі, є сьогодні в нашому місті. Є загострення, але були часи, коли 320 викликів швидкої були тільки по нашій темі. І всі вони приїжджали в нашу лікарню. І вони були дуже важкі. І госпітували в реанімацію. Сьогодні цього, слава нам, докторам і Богу, що цього нема. Но це результат праці і впровадження всього нового, що є в Європі, в світі, в наше повсякденне життя лікаря-алерголога. Пані Євгенія, ну ось справді хочеться подякувати вам за цю плідну роботу, за те, що є зараз можливості і лікувати, і взагалі забути про алергію у тих людей, які, у яких колись були тяжкі наслідки, то на сьогодні вони вже, пролікувавшись, можуть мати інші результати. І ще у нас є таке, я як науковець вхожу в експертні групи Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому ми маємо зараз дуже гарні європейські проекти, в якому приймають участь наші хворі, все для хворих безкоштовно, і вони також проходять обстеження ми в центральній лабораторії Швейцарії, і також ми отримуємо дуже високотехнологічні препарати, теж це дає великий, великий успіх. Да, і для хворих. Звичайно. Тому ми, якщо наші, дивимо, шановні хворі, будуть слухати лікаря-алерголога, будуть виконувати наші всі рекомендації, вони будуть знати, що у них така дуже інтелігентна хвороба. Алергія – це хвороба королів та імператорів, це так писали. У них дуже є інтелігентна, і вона їх не буде турбувати. Ну, якщо ви будете нас слухати, я хочу побажати, ну вже російською побажаю, я вам желаю не чесатися, не чихати, хорошо всегда дишати, травки всією душою любіть, алергію лічити. Пані Євгенія, дуже дякуємо вам. Насправді, хочеться всім нам побажати здоров'я міцного і думати про те, що нас чекає. Так, а сезон скоро вже ось розпочнеться, тому дуже треба ретельно прислухатися до усього, що ви сказали сьогодні. І ще одне слово. Будь ласка. Ми повинні враховувати те, що зараз є все ж таки пандемія ковіду. І всі наші хворі, які мають алергічні прояви, повинні почати лікування на 2 тижні раніше, предполагаємо, відцвітіння. Бо якщо в них буде ще ковід, то в них тяжкі, вони будуть більш важкі, ніж хворі, які не мають супутньої алергічної. Добре, що сказали ви, нагадали ще раз про це, і так сподіваємося, що все буде добре. Ще хочу вам сказати, що буде в нашій програмі. Закуповують ловушки пильці. Угу. На кожному районі, на висотних будівлях будуть ці ловушки. І тоді ми з допомогою журналістів будемо робити аерополіногічний прогноз. Так, з задоволенням будемо слідкувати за усім перебігом ми подій. Ми будемо давати інформацію. Сьогодні високі концентрації такого полку, і хворі вже будуть знати. Не виходити, звичайно. Да, я хочу нагадати їм, що найвисокий рівень гістаміна в сиворотці крові – це з 6 ранку до 9. І також найвисокий рівень пильці в повітрі також з 6 ранку до 9 ранку. Тому вони мають приймати на ніч всі ті ліки, які ми рекомендуємо, для того, щоб проснутися, прокинутися утром і не мати такі дуже виражені симптоми захворювання. Ну що ж, будемо всі здорові. Дякуємо вам, пані Євгенія. Євгенія Дитятковська була сьогодні в нашій студії. Будемо чекати вас з радістю ще, а ми зустрінемось за декілька хвилин.